Більше половини українців працюють не за фахом. Такі дані опублікували у Міносвіти. У кулуарах міністерства розпочалися розмови про удосконалення системи профорієнтації у школах. Хто ж Україні потрібен та ким ринок праці перенасичений, дізнавалися наші журналісти. 28 тисяч вакансій і понад 400 тисяч безробітних. Такі цифри озвучили в Державній службі зайнятості. Проблема в тому, що більша частка шукачів – власники непотрібних ринкові дипломів. Люди витрачають 5-6 років свого життя, опановуючи якийсь фах, якусь професію, а потім після закінчення вищого навчального закладу починають задумуватися, чим же в житті займатися. При цьому держава на них витрачає більше половини усіх виділених на навчання студентів коштів. Дійшло до того, що ринки переповнили випускники іменитих вишів, а вихованців ПТУ бракує. На сьогоднішній день нам потрібні сьогодні робітничі спеціальності, в першу чергу. Це агрономи, це водії, це швачки, це сантехніки, електрики, слюсарі, зварювальники. Стереотипи престижності спеціальностей працівників служби зайнятості дивують. Тут просто не розуміють, про що мова. Зварювальник може отримати 15-20 тисяч гривень в місяць. Механізатор може отримати 120 тисяч в рік. В місті Києві 15 тисяч на заводі може отримати людина, яка має гарні здібності там, токаря, зварювальника. До речі, бум на робітничі спеціальності спровокує скасування ЖЕКів, що вже на носі. Нові управлінці почнуть шукати собі якраз сантехніків та електриків, які б опікувалися будинком. Головною причиною незаповненості робітничих вакансій і водночас масового безробіття називають формальний підхід до прогнозування потреб ринку. Звідси й тисячі дипломованих юристів, економістів, яких вдвічі більше, ніж попиту на них. Виходом з ситуації фахівці називають удосконалення профорієнтації у школі, як це роблять, зокрема, в ЄС. То вони стараються не допустити ситуації, коли людина поступає не на свою спеціальність. Ще у школі, наприклад, в Німеччині, приблизно в віці 14 років, дитина вперше має сама попробувати податися на роботу. В Україні поки ж про вподобання абітурієнтів можна судити лише за рейтингами предметів на ЗНО. Так, охочих складати фізику, сертифікат з якої вимагають на інженерних спеціальностях, виявили лише 35 тисяч на всю країну. При цьому історію України з надією отримати гуманітарну освіту прийшли складати майже 200 тисяч абітурієнтів. З приводу юристів, економістів, менеджерів, бухгалтерів, кого завгодно, батьки вже мають сьогодні розуміти, коли вони відправляють свою дитину, що не буде легкої долі в цих спеціальностях. Івана Біличенко, Віталій Воротняк, телеканал «Київ». Про холодні напої, пиво, креветки, гаряча кукурудза. Якщо згодні торгувати, то матимете до 200 гривень на день. А от якщо влаштуєтесь офіціантом чи рятувальником, то заробите до 6 тисяч гривень на місяць. Літо у розпалі, тож є добра нагода знайти сезонний підробіток. Його цікаві, а головне доступні варіанти у столиці шукали і наші журналісти. Шукати сезонний підробіток можна не лише через інтернет. Підібрати тимчасову роботу за фахом або вподобанням можуть і у Київському міському центрі зайнятості чи його районних відділеннях. Сьогодні столиця потребує працівників майже у всіх галузях. Дуже затребуваними є висококваліфіковані робітники. Цифрозрувальники, токарі, слюсарі, електрогазозварники, водії, сестри медичні. Якщо говорити про будівельну сферу, то це муляри, маляри, плиточники, лицювальники. Якщо говорити про сферу послуг, то це продавці, кухарі, перукарі, офіціанти, бармени. Недорогі готелі та хостели шукають персонал на зарплатню від 3-4 тисяч гривень на місяць. Це адміністратори, покоївки та технічний персонал. Багато пропозицій з'явилося для барменів, офіціантів, кухарів та шашличників. За цими позиціями зазвичай пропонують фіксовану ставку 2-3 тисячі гривень. І чайові, які можуть добігати до 3 тисяч. У кадровій агенції кажуть, тут особливих вимог для робітників немає. На сьогоднішній день роботодавцям потрібні інструктори, аніматори, сферу обслуговування потрібні офіціанти, бармени, тому що, як ви знаєте, зараз відкрилось чимало місць вуличної торгівлі, в ресторанах і кафе з'явилися літні майданчики, для цього потрібен персонал. Також у столиці та її околицях зараз великий попит на робітників будівельних спеціальностей та аграрного сектора. У цих сферах можна заробляти від 7 тисяч гривень на місяць, а також роботодавці часто забезпечують житлом. Чимало пропозицій у дитячих таборах. Скажімо, кухарям пропонують від 2
тисяч гривень на місяць, а рятувальникам на воді – близько 6 тисяч. Проте в першому випадку вимагають досвід і медичну книжку, а от у другому – добру фізичну підготовку, а часто й диплом про вищу освіту спортивного спрямування. Хоча згодні брати й студентів профільних вишів, якщо вони пройдуть спеціальну підготовку. На сьогодні є популярною така вакансія, як вожатий вихователь в дитячий піонерський лагерь. Можуть взяти, в принципі, і студента, але відповідальність велика, тому що, перше за все, ти відповідаєш за маленьких дітей. Зарплати тут хороші, починаючи від 4 до 6 тисяч гривень, плюс безкоштовне проживання і харчування за рахунок цього табору. Додатковий плюс у цьому виді підробітку – можна ще й гарно відпочити, адже майже всі дитячі табори розташовані в екологічно чистих зонах. Юлія Почевалова, Андрій Нєшин, Андрій Дудко, телеканал «Київ». І спека набирає обертів. У Києві, починаючи від завтра, тимчасово призупинять проведення ярмарків, аби не допустити спалахів гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь. Таке рішення було прийнято у зв'язку із спекотною погодою, яка прогнозується у столиці найближчим часом. Про поновлення проведення ярмарків у столиці буде поінформовано додатково. Тим часом через спеку у столиці дорожники посилили полив доріг. Наразі спеціальні машини працюють у дві зміни в цілодобовому режимі. Враховуючи прогнози синоптиків на найближчі жаркі дні, дорожники і далі посилено поливатимуть вулиці, що не лише зменшить випаровування повітря шкідливих речовин від гарячо-асфальтного бетону, а й сприятиме збереженню дорожнього полотна. А от наша красуня і розумниця Лейла Мамедова скоротить ваш час на аналіз найактуальніших тем нашого політичного сьогодення у програмі «Столиця». Для цього до неї у студію приходять і політологи, і політтехнологи. А от хто завітає цієї години, зараз почуємо. Привіт тобі, Лейло, ще раз. Розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і яку тему будете обговорювати? Ну, Тонечка, дякую. А насправді, дякую дійсно, що так і прононсувала наші всі ефіри. Ну, поки що так не парламентський тиждень, депутати мають найближчим часом все-таки повернутися до зали Верховної Ради України, тому, я думаю, частіше приходять їм до наших ефірів, кажуть прес-секретарі, що депутати нині працюють в округах. Ну, сподіваюся, що це насправді так і є, хоча ми розуміємо, що є величезна кількість депутатів, які не представляють той чи інший мажоритарний округ. Але, власне, до чого веду? Сьогодні дійсно було у нас народного депутата в нашій студії, нічого страшного, тому що встигли провести аналіз того, що відбувається. Не все обговорили, зокрема, ми не обговорили, що ж, власне, сьогодні відбувалося в будинку Олега Ляшка. Матимемо також нагоду послухати і представників Генеральної прокуратури України, їх точку зору, і також послухаємо представників радикальної партії Олега Ляшка. Встигнемо це також обговорити, тому всі, хто хотів цю тему, а були дзвіночки, ми не давали їх в ефір в зв'язку з тим, що інші теми обговорювали, також матимете нагоду долучитися. Ну і важлива тема, яку, власне, сьогодні більш детально будемо обговорити, це президент України Петро Порошенко. Я нагадаю, нині у Франції зараз на матчі був, матч закінчився, на превеликий жаль, з поразкою знову для України, ну нічого страшного, така історія, таке буває. В нашій студії буде два політолога, хто це буде, одразу після новин спорту обов'язково озвучу. Тому, Наталочко, тобі дякую, до зустрічі у прямому ефірі. Дякую, Лейло. Ну, насправді, трагедія для вболівальників нашої збірної і для нашого Романа Сагая. І він, зокрема, вашу увагу далі привертатиме з важливими новинами спорту. Я ж прощаюсь з вами до 23-ї з новою добіркою інформації. Чекатиму на вас. Не прогавте. Добрий вечір. В ефірі новини спорту. Збірна України з футболу провела свій третій і останній матч на Євро-2016. В рамках третього туру групової стадії Чемпіонату Європи жовто-сині зіграли у Марселі зі збірною Польщі. Для нашої команди ця гра турнірного значення вже не мала, однак, на жаль, остання гра для українців закінчилася поразкою 0-1. З таким же рахунком на користь вже чемпіонів світу завершився і паралельний поєдинок у групі Сі між збірними Німеччини та Північної Ірландії. Сьогодні також відбудуться поєдинки у групі D. О 22-й за київським часом на полі зійдуться команди Хорватії та Іспанії, а також збірні Чехії та Туреччини. Український та польський боксери Олександр Усик і Кшиштоф Гловацький вперше зустрілися один з одним. Сталося це у студії телеканалу «Полсат». Нагадаємо, там майбутні суперники по рингу разом переглянули матч групового турніру «Євро-2016» Україна-Польща.
На Київському морі відбувся перший в історії київський вітрильний тиждень. Для провідних країн та міст, що розташовані поблизу великих водойм, подібні заходи є традиційними і звичними. Українські ж яхтсмени, попри багату історію змагань на воді, лише розпочинають долучатися до світових тенденцій у вітрильному спорті. Регата, що об'єднала 150 учасників з Одеси, Южного, Дніпра, Києва та області, може похизуватися безпрецедентним представництвом різних видів яхт. У 10 гонках протягом 4 днів брали участь 10 різних класів суден. Гонки проводились більше, ніж 10 номінаціях, класах яхт, в кілевих лодках, в швертботах, в олімпійських класах яхт, в дитсько-юношеських класах яхт. Тут був відбір на міжнародні соревнования серед юношей. Тому я думаю, що з часом ця неділя набере обороти і вона стане доброю традицією взагалі міста Києва. Перегони під егідою Федерації вітрильного спорту України, окрім дорослих яхтсменів, зацікавили чимало молоді. Найменшій учасниці змагань виповнилося лише 7 років. Юних учасників мотивував і той факт, що паралельно із турнірними перипетіями проводили відбір у юнацьку збірну України. Київський вітрильний тиждень також став своєрідним полігоном для українських арбітрів. На чемпіонат Європи в класі лазер-радіал був відбір серед юношей і дівчат. Потім, я хочу ще сказати, крім того, благодаря Національному олімпійському комітету у нас состоявся семінар для суддів і практичний семінар для суддів і організаторів соревновань для протестового комітету, для гоночного комітету. Кожен день по півтора часа наші приглашені молоді судді учили з теорії, а потім проходили це на практиці. Київський вітрильний тиждень став тріумфом для родини Гуменків. Наймолодший її представник Юрій почав займатися вітрильним спортом завдяки рідній сестрі 3 роки тому. Сьогодні юний командор має чималий досвід виступів на турнірах і перемогу на Київському морі у класі яхт «Оптиміст». В прошлом году, практически в это же время, я выиграл регату Skyline Trophy. Я был призером на чемпионате Украины в прошлом году, и я попал в резервную сборную Украины. Мне нравится вот находиться на воздухе, на море, на реке, вот так приятно. И мне это нравится, потому что это такой хороший спорт, розвиває силу волі, виносливість і все-таки важливі фактори. Катерина Гуменко у 18 років може похизуватися ще вагомішими здобутками. Їй вже не цікаво змагатися з дівчатами. Перемоги над хлопцями мотивують значно більше. Програти дівчатки як-то все-таки вже обідно, і вони якби більше зло до цього відносяться, злі, точніше, вот, і з ними гораздо цікавіше. Я стала чемпіонкою світу в прошлом году в класі 4-7. Также была бронзовая призерка чемпионата Европы в классе байт. 4-е место у меня было на юношеских олимпийских играх. И я 2 раза выиграла Кубок Европы в классе лазер 4-7 и 1 раз становилась бронзовой призеркой. Поки невідомо, які здобутки попереду у юних яхтсменів. Утім, за настроєм учасників та організаторів Київського вітрильного тижня, очевидно, що ця справа на все життя. Нужно расположить себя по отношению к соперникам таким образом, чтобы уменьшить их шансы на победу. В этом заключается искусство парусного спорта, управления яхтой. У яхты должна быть скорость хорошая, нужно тактически разбираться. Дело в том, что ветер слегка меняется, есть вероятность, как он будет изменяться. Ну и мне кажется, вот эта связь с природой, ветром, особенно для молодых людей, когда они проникаются и понимают, и начинают чувствовать характер ветра на воде, характер волны, это здорово. Это то, чего многим из нас не хватает. Роман Сагай, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ну що ж, на цю годину у мене все. Будьте здорові!